Запитання, так, це Людмила з Дніпра, якраз щодо з приводу пенсії, пенсійної реформи. Тут трошки більш детально зупинимося, тому що є певна інформація, і був у нас в гостях якраз на великому інтерв'ю Андрій Рева, міністр соціальної політики. Так от, Людмила із Дніпра запитує, почому при той власті піднімали пенсію, да, а зараз Рева пропонує заплатити, щоб потім отримати більше. Мається на увазі, що в тій пенсійній реформі, так, зокрема, яка буде внесена до парламенту, винесена на обговорення, одна із нова, скажімо так, із пунктів, що люди, які там, ну, не мають достатньо там собі стажу, да, щоб отримувати пенсію з різних причин. То не працювали в тіні, то не формулялися за трудовою книжкою. Просто купити. Купити або 10 років, або, якщо необхідно, 15 років, і одномоментно внести цей платіж так, щоб отримувати гідну пенсію. Це вони мають право, не обов'язок. Ой, мені так смішно. Ну, я, простите, я даже перейду на русский. Ви розумієте? Ну, це катастрофа. Это все равно, что я бы сейчас рассуждала, какие па делает Плисецкая. Когда Рева говорит о пенсионной реформе, я хочу рыдать. Я ее изучала на примере Англии, Швеции и многих других стран. Сказать, что такие путы. Мы бачили их полностью. Они вообще говорят глупости. Вы можете себе представить, что вам надо заплатить 17 тысяч, чтобы получить 1300 какие-то года до вашей смерти? Не, не можем. Мы тут говорили про то, что одному моменту здесь такие платежи, не каждый себе может дозволить, что мое сплачивать. Это глупость полная. А мне сказали, это же право, знаете, а не как повезло. Треба зробити реформу? Слушайте внимательно, другого пути у нас нет. Я вам здесь показывала. Сегодня у нас действует вот такая пенсионная система. Трикутник. Знизу – это кількість людей, яка працює, зверху – это кількість пенсионерів. Коли її приймали? Уважаємое покоління 40 і ніже. Сьогодні у нас вот так. 1,3 працюючого отримує одного пенсіонера. Ви всі, хто сплачуєте зараз податки в пенсійний фонд, ніколи не отримуєте пенсії. Це я, от можете записати, отакими от буквами. Кужель це сказала. Що треба зробити, щоб не брехати? Ні підняття віку, ні от ці от покупки стажу. Все це брехня. У нас солідарна система не може працювати. Тобто ми розуміємо, що треба переходити в накопительну. Але ми знаємо, що у нас украдуть. Знаєте, от це трагедія. Зробиш накопительний пенсійний фонд і розумієш, що з нашим взяточничеством і кумовством вкрадуть. І тому я пропоную, я вже говорила це і Людмилі Денісовій, я говорила це і пану Кубіву, пропоную зробити такі кроки. Я багато вчилась цього питання, у нас немає іншого. Всі діючі пенсіонери обмежуються пенсією, ні більше 50, 100, 300, да? 30, 10. А мінімальна 3200. Якщо нема стажу, то, будь ласка, там уже до стажу. І переводьте їх, діючих на сьогоднішній момент, всіх в бюджет. Всі інші запрошуємо, звертаємося в Євросоюз і говоримо, ми даємо український ринок 20 мільйонів, заходьте, будь ласка, частними пенсійними фондами, але з обов'язковою європейською страховкою. Це дає не тільки нам з вами, що для вас краще буде. Ви починаєте сплачувати, але у вас накопичувальний фонд. Ви можете його в спадщину передати. Крім того, всі закордонні пенсіонери, вони не на пенсію гуляють, коли пенсію зібрали, а на відсотки, які заробляють пенсійні вклади, як венчурний капітал. Якщо ви дасте нашими, то це як Гонтарєва, виведіть, украдете, за це час виростіть її в ЄСФОН. А от там є гарантія. І це робити треба терміново. Це вирішить всі питання. Там ще існує такий метод, наприклад, я роботодавець, ви у мене працюєте на телебаченні, я власник вашого каналу. І вас перекупляє ще канал, а я хочу дуже, щоб ви залишились. І я вам говорю, я зарплату не можу підняти, будуть великі податки. Я буду за тебе сплачувати 5% додатково в пенсійний фонд. І це є найважливіший аргумент за кордоном. Бо коли вони знають, що роботодатель додатково сам бере на себе відповідальність, ще крім мене сплачує в мій пенсійний фонд, це мої гроші, які накопичувальні, їх ніхто не має права, вони мають тільки заробляти. Я це говорю, Олександра Кужель, сьогодні яке число? 16? Да? Да, 16 лютого. Все інше є. От лукавого ложь, брехня і неграмотність. От, єдиний момент, коли якщо будуть заперечувати, да, контраргументи, те, що хто до нас там зараз зайде, так, порівнюється, можливо, з інвестиціями, у нас така корупція, то саме ці корпорації, вони зайдуть, правильно? Це абсолютно інша річ. Вони будуть тут, з нашими деньгами, але у них є такий фах, як називається актуарій. І якщо я
іноземний пенсійний фонд захотіла вкласти гроші в Ахметова, то актуарій обязан перевірити і ставити власну підпись, яка контролюється в Європі, це найвищого рівня контроль, що ці гроші є не ризиковані і вони 100% вернуться в пенсійний фонд. Розумієте, чому це не може бути зараз українець? По-перше, нас не учили актуарів, а по-друге, треба 30 років, як Моїсей, походити по пустині, щоб виродити рабство і воровство. Розумієте? І тому там вони дуже дорожать своїм авторитетом, своєю культурою, щоб підписати такі гроші. І тоді ми будемо захищені. У нас буде європейська, тільки не блатні заходять, а щоб зайшли з європейськими ліцензіями, щоб не мали дійсно агресорів, щоб ми сюди не впустили, щоб тільки з Європейського Союзу, можуть американські зайти, канадські. Але це є майбутнє. А ми повторюємо ті помилки, які Америка, коли ми ввели солідарну систему, в Америці така солідарна система була банкротом. Скажіть, що ми не дураки, що ми не вчимося на чужих ошибках. Не вчимося. Ми повторили то, що зробили вони, але тільки прийшли через 20 років к тому ж самому. І тому іншого пути нема. Все інше від лукавого. Пан Рєва, я готова провести мастер-клас. Мастер-клас одразу...